Усім добрий день, друзі. У нас сьогодні на огляді автомагнітола VAG Group. В початкових варіантах штекер йде ось такого плану. Потім штекер в нас помінявся на інший варіант. Потім ось такий він був, ось так. І самий новий, якщо я не помиляюся, якщо він в мене є, зараз покажу. І самий новий, ну, будемо так по-простому, самий новий, це є, в принципі, ось така розкладка, єдине, що... А, до речі, перепрошую, якраз це самий новий. Вони, різниці між ними немає, єдине, що в них йде оця розкладка інша. Бачите, от в кутику є ще цей живлення таке, от воно має трошки іншу розкладочку окремо, ось так. Давайте ми зараз пройдемося по комплектації, значить, автомагнітола в нас 9 по діагоналі. В комплекті з автомагнітолою, саме цією, вона комплектується, давайте так, в комплекті комплектується мікрофоном. Ось так він виглядає. Йдемо далі. Значить, GPS-датчик. Ось так він виглядає. Також кабеля. Що із кабелями? Є два варіанти. Це в нас USB. Один виходить під таке гніздо, інший виходить під інше, ось під такого плану. Так? От, два USB. І в загальному підключення самої магнітоли додаткових опцій. Це є фронтальна камера, от, та багато іншого. І саме собою є підключення, зараз я підключив акуратненько це є загальний кабель, який дає, підключається на живлення, а також на самі колоночки. Давайте нарешті ми добралися до самої вже автомагнітоли. Що ми отримуємо? Після запуску в нас запускається таке меню. Ми його можемо як вправо, вліво ось так переходити. Так? Якщо ми переходимо на приложення, до речі, мову ми зараз подивимось, можливо, ми і українську знайдемо. У нас є вкладка навігації, радіо, відео, музика, Bluetooth, установка. До речі, установки якраз зараз ми зайдемо. AV-in, AV-вхід. Так, ми можемо підключати просто камеру, наприклад, фронтальну. І сюди ми переходимо і бачимо передню частину автомобіля. Ще раз сюди. Музика, інформація автомобіля. Це, до речі, меню якраз зроблено під VAG оригінальне меню, яке ми бачимо при купівлі автомобіля із штатною магнітолою такого типу. Мається на увазі, там, де є такий монітор. Що ми бачимо? Значить, в літрах ми бачимо пальне, до речі, досить чітко воно якось визначає. Це за рахунок канбусу. Ми бачимо out, це зовнішня температура. Акумулятор, вольтаж, до речі, дуже зручна опція. Знаємо, що 14 плюс-мінус це норма. 14,3 там в деяких автомобілях, ну, грубо кажучи, 12, якщо покаже, значить вже зарядка у вас ненормальна. Ремінь, відкриття багажника, ручник, стан омиваючої рідини, ну і таке, знизу ми бачимо три колоночки, це є швидкість поточна, обороти двигуна і загальна відстань в кілометрах. Це те, що є у нас, давайте так, вправо-вліво тут нічого не міняється, робимо крок назад. Крок назад ми можемо робити, як на екрані, там у нас є гарячі клавіші, є гарячі клавіші, це є швидкого доступу, це нижня панель, вони є всі активні. Нажимаємо на панель нижню, я притримую, щоб нам нічого не впало, не посунулося з кадра. Так, повернулися ми знову до цього меню. Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, знову ж таки, меню, яке є також на під оригінальні магнітоли, які йдуть в комплекті з автомобілем виробника. Так? Тут є хитрість, що це автомагнітола на андроїді. Це дуже зручно, ми проводимо пальцем ось так. І ми переходимо у так зване приховане меню. В
В прихованому меню ми маємо вже доступ до Android. Якщо ми зараз підключимося і зареєструємося чи залогінимося, то ми через Play Market зможемо це все повидаляти, що нам не потрібно, і закачати нові програми, все так, як на звичайному планшеті. Просто він є от саме магнітола інтегрована під ваш автомобіль. Ну, наприклад, ми зараз зайдемо пошук Wi-Fi, зробимо. А, відключено, включено. Ой, ще раз. Включено, чекаємо. Знайшли Astra. Таки правою рукою мені зручніше. Переходимо на меню. Ми підключились, бачимо, що зараз Astra підключено, це вже нас інтернет підключений. Тепер ми зможемо заходити в YouTube. І в нас все працює. Давайте спробуємо. Вводимо RO. Мон. І не було. Я поставив букву таку І. Воно цікаво, як воно знайде. Знайшло, бачите? Тобто Роман Світушак, буква І наша потрібно було вказати, так як в меню ми його не могли знайти, бо української мови не було. Ми вибрали так, все спрацювало. Переходимо на ролики. Все, виходить, в нас підключений інтернет, він дає нам змогу. До речі, хто долучився до нашого каналу, жмемо підписатися, ставимо палець вгору і не забуваємо активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, відповідно ви будете в курсі нових подій. Добре, друзі, це все є, маємо так, переходимо, наприклад, на відео, все воно працює, все воно є. Добре, з тим розібралися. Йдемо далі. Для швидкого, і так пригадуємо, я казав, є в нас швидка клавіша, ми її нажимаємо, і ми переходимо в головне меню. Давайте ми з вами разом трішечки пройдемося по головному меню. Давайте зайдемо сюди і попробуємо знайти українську мову. Дисплей, загальні, навігація. Кнопки на рулі, до речі, це автомагнітола при підключенні, як правило, сама знаходить клавіші руля, і це все буде працювати, повинно працювати. Версія. Бачимо таку інформацію. У нас, до речі, тут є ще одна гаряча клавіша. Ось так вона виглядає, ми її можемо поставити куди завгодно. Також з будь-якої позиції, нажимаючи гарячу клавішу, у нас викидає ось таке меню. Яскравість, звук, повернення назад, будиночок, тобто це також нажимаємо будь-де на полі, і ми цю клавішу, ось вона нам ховається. Настройки відео, звуки, це все було. Давайте переходимо загально. Значить, мови ми тут не знайшли, зараз ми ще пошукаємо її. Клавіша нам зараз заважає, ми її трішки нижче опускаємо. Дисплей. Так, настройка відео, навігація. Ну, давайте так, йдемо в дисплей. Що тут, як відбувається? Яскравість в день, яскравість вночі, авторежим включений. Це буде по годинах воно по часу включати, переключати, ось яскравість міняти. Колір підсвітки клавіш. Давайте глянемо, який в нас варіант є. Ну, до речі, цікаво. Ми можемо міняти кольори клавіш. Супер. Виходимо назад. Дисплей. Давайте сюди зайдемо також. Побачимо. Так, тут у нас медіа. А, тут ми можемо вибирати під те, що нам потрібно. Наприклад, навігація, система, дзвінок. Якщо хтось до нас дзвонить, ми все можемо вибирати собі, яку ми хочемо гучність.
Це зрозуміло. Так, відео також можна настроювати собі. Так, відеодвіження. До речі, бачите, є момент, коли дійсно відволікаєшся під час руху, і якщо хочеш сам собі поставити таку функцію, тобто коли під час руху ми рухаємося, ми включаємо ось це, і під час руху, а воно, до речі, є. Можемо включити, запрямити відео в русі. Ми під час руху, у нас відео буде просто виключатися. Ну, в принципі, є така функція, добре, що є. Лінії асистент парковки. Це коли при підключенні задньої камери ми можемо включити або виключити оці лінії поворотні. Тобто ми повертаємо колеса і бачимо, наскільки цей виворіт він є. Лінії парковки. Це є штатні лінії, тобто нерухомі. Кондиціонер, ще якась є камера переднього виду. Ми можемо її активізувати. Наскільки часу ми її хочемо бачити при включенні. Так, це зрозуміло. Ідемо далі. Навігація. Що це є? Автостарт навігації. Для чого є це меню? Автостарт навігації – це коли при включенні автомобіля, та, тобто ми сіли, включили, готові куди з'їхати, чи вже рушаємо, їдемо, у нас завжди буде стартувати на навігації. Ну, така опція, комусь потрібна, то, звичайно, це є вибір, можна таке робити. І тут ми вибираємо, коли ми навігацію, це, до речі, нова автомагнітола, і воно має, ми вказуємо, де навігація в нас є. Оце, до речі, треба буде витерти і поставити нормальну нашу навігацію, яка буде працювати під наш регіон. Ну, мікширування, то зрозуміло. Йдемо далі. Bluetooth. Це ми за рахунок Bluetooth підключаємось до телефону, так, це зрозуміло. Автоматичне підняття, то також зрозуміло, не будемо на цьому зупинятися. Кнопка на рулі. До речі, кнопка на рулі – це така тема цікава. Щось можна собі запрограмувати, але насправді все-таки по канбусу воно дасть ті клавіші, які дійсно можна. Ми не зможемо щось переписати. Це є меню зараз, яке дає можливість, якщо канбус щось не бачить, ми можемо прописати тільки на це місце. Щось міняти там себе зараз, думати, що ми можемо будь-що прив'язати, такого немає. Ця клавіша, вона ляже там, де вона повинна лягти, якщо у вас є відповідно клавіші на рулі, які можна буде це підключити, які дадуть можливість це зробити. Ну і версія та все. Тут по настройках ми пройшлися. Ще тільки сюди заглянемо. Тут ми були, тут все показували. Та? Йдемо крок назад. Ще раз крок назад, ми знову повертаємося на головне меню. Давайте зараз йдемо, яка в нас навігація тут стоїть за замовчуванням. Маємо два вибори, дві навігації. Ну, бачите, от їх треба буде видаляти. Воно загружається, але ось правильно воно працювати зараз не буде. Але за рахунок того, що це Android, ми це викидаємо. Просто викидаємо смітник, притримуючи ярличок, і закачуємо собі через Play Market те, що нам потрібно. Ну, зараз радіо у нас працювати не буде, оскільки нічого не підключено, але саме меню ми зможемо з вами подивитися. Ми можемо вибирати, ось так воно у нас розкладочку таку має промальовану, в принципі зручно. Пошуки, звук, от, регулювання звуку, але звук ми можемо регулювати ось тут. Все працює, нажимаючи цю клавішу, збільшуємо, зменшуємо. Та? Знову повертаємось на головне. Музика. Музика – це те, що ми підключаємо через USB. Тобто ми на USB собі флешечку, і це музика, яку ми зможемо прослуховувати. Йдемо далі. Bluetooth – це ми вже з вами проходили, ну але давайте ще раз глянемо. Це під'єднання вашого телефону. Включаємо пошук, включаємо телефон і Bluetooth, даємо дозвіл і підключаємось. Переходимо сюди. Це відео, знову ж таки, що ми можемо право вибору, до речі, ми чомусь зробили дві вкладки. Ну, давайте зайдемо сюди. А там музика була, а тут відео. Бачите, вони ось так зробили, два ярличка окремо. Давайте ще сюди заглянемо. Встановка автомобіля. Ми перейшли на це саме меню, в якому ми вже були. Йдемо далі. І знову ж таки, оця вкладка нам розшарює. Чому воно так зробило? Ще раз. Ага, воно розшарює те, що запам'ятало, де ми були останній раз. Навігація, радіо, відео бачимо, та просто по-іншому воно нам розкладає. Ну, якоби зручніше, так? Фронтальна камера ще тут у нас додавалася. Зараз ми знаходимося в Android. Заходимо в настройки.
Автомобіль. Хранилище, пам'ять, система. От язик в нас. Давайте попробуємо знайти український. Язик ввода. На жаль, є. Ага, добавити. Пробуємо додати те, що нам потрібно. Це язик, яким ми зможемо прописувати, щось писати, те, що ми сьогодні робили, українська. Вибираємо. Вертаємось на головне меню. Шукаємо тут, що в нас є ще із, так, голосовий набір, галерея. Що в галереї? Щось лежить? Бачите, галерея нам показує, що є. Якісь файли, ну, ми тут нічого. Інструкція, карти, менеджер, пошта. Давайте переходимо сюди. Google, Test, Play Market, навігація. Часто люди запитують, до речі, на цьому хотілося наголосити, що чи є функція, яка допоможе, по-простому поясню, яка допоможе підключатися, передавати картинку з телефону відразу на ось цей монітор. Ось тут є така клавіша, ярличок, ми заходимо на цей ярличок, і нам тут, бачите, наглядно показує, якщо ми через Bluetooth підключаємося, то ми будемо мати змогу з телефону все собі вводити, що потрібно, просто передавати цю картинку сюди. Причому, я знаю точно, ми вже тестували такі речі по словах покупців, що працює інтелектуально правильно, що вертикально, що горизонтально, все воно добре. Зроблено правильно. Давайте зайдемо ще в інструкцію, заглянемо, що вони тут описують. Мануал, користувача мануал. І тут можна собі читати. На жаль, на англійській мові. Хто знає англійську, вам респект. Виходимо. Давайте по швидких клавішах. Навігація. Пішов процес. Крок назад. Є. Виключення. Спрацювало. Притримуючи клавішу декілька секунд. Включаємо коротким натиском. Головне меню. Звук. Плюс-мінус. І тут знаходиться в лівій стороні мікрофон. Справа, бачимо також, так, у нас є обнулення системи, якщо, скажімо, би вона в нас підвисала. Все-таки це Android, буває всяке. Так, все, що потрібно було, ми загалом з вами проїхалися. Що ще показати? Ну, розуміємо, так, в Play Market ми, коли заходимо і захочемо щось собі скачати, нам потрібно зробити вхід. І після входу вже зможемо далі собі скачувати все, що нам потрібно. Друзі, я усім дякую. З вами був Роман. До побачення. Усім успіхів і всіх благ вам. Всім добрий день. Приїхала магнітола, зараз буду всім розкидати, ось таке вона мала пакування в чорному куточку. Значить, а сама магнітола ось так виглядає. Є навіть інструкція. І ось наша автомобіль.